365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 10 липня 1651 року закінчилася битва під Берестечком. Наймасштабніший бій Хмельниччини, який відбувся біля містечка Берестечко, між військом запорозьким під командуванням Богдана Хмельницького і союзним йому кримсько-єдисанським татарським військом Ісляма III Гірея з одного боку та армією Речі Посполитої під командуванням Яна II Казимира з іншого. Бойові дії тривали ще 10 днів після втечі татари з поля бою, коли лівий фланг українського війська залишився незахищеним, а хан Іслям Герай забрав у полон гетьмана Хмельницького. 10 липня вінницький полковник Іван Богун, обраний новим гетьманом, прийняв рішення відступати через болота, аби уникнути оточення і знищення козацького війська. Вночі, навівши з підручних засобів мости через річку Пляшеву, 2000 запорожців виходять із табору. Козаки побудували мости на річках, не шкодуючи ні возів, ні усіляких воєнних знарядь, щоб загатити болота. Деякі джерела стверджують, що запорожці поклали на болота списи і перекочувались по них. Поляки не зважилися продовжити війну і розпочали переговори. Внаслідок битви Хмельницький був змушений прийняти дискримінуючий білоцерківський мирний договір. За ним число реєстрового війська зменшувалось до 20 тисяч. Козацьку територію обмежено тільки до Київського воєводства. Шляхті повернуто її давні володіння, а селяни мали повернутися на панщину. 10 липня 1968 року у Київському Голосіїво відкрився літературно-меморіальний музей Максима Рильського. Музей розташований у двоповерховому будинку поета, який був зведений за його власним проєктом і в якому він провів свої останні 13 років життя. Тут були створені відомі збірки «Троянди і виноград», «Вечірні розмови» та інші. Навколо будівлі сад і квітники посаджені самим Максимом Тадейовичем. Перед будинком уже після відкриття музею було встановлено його погруддя. Виставка розмістилась у 8 кімнатах музейних залах, вітальні, кабінеті, бібліотеці і 3 біографічних залах. Протягом свого існування музей прийняв понад 1 мільйон відвідувачів. У експозиціях Київського літературно-меморіального музею Максима Рильського речі, які оточували митця за його життя, велика кількість рукописів, а також особиста бібліотека митця, зокрема й книжки, підписані авторами. Серед експонатів знаходяться документи і предмети, що розповідають про родину, виховання, навчання і молоді роки поета, про життя і його творчий шлях, у тому числі свідчення про його арешт НКВС, записи його голосу, різні фото та кінодокументи. Унікальна колекція у повній мірі відтворює драматичну радянську епоху та дух видатного поета того часу. 10 липня 1994 року у другому турі виборів президента України перемогу здобув Леонід Кучма, голова Українського союзу промисловців та підприємців. Він набрав 52,15% голосів, а це 14 мільйонів 16 тисяч людей. У чинного ж на той час президента Леоніда Кравчука було 45,06%, що склало 12 мільйонів 111 тисяч голосів. У 1960-х здобув освіту інженера-механіка у галузі ракетної техніки на фізико-технічному факультеті Дніпровського університету, але закінчивши університет, залишився працювати у виробничому об'єднанні «Південний машинобудівний завод», де пройшов шлях від інженера до генерального директора. Протягом 1990-1992 років був народним депутатом Української РСР 12-го скликання, а пізніше – Верховної Ради України 1-го скликання, членом Комісії з питань оборони і державної безпеки. У 1992-93 роках Леонід Кучма обіймав посаду прем'єр-міністра. Восени 2000-го Кучму звинуватили у зникненні опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Олександр Мороз оприлюднив аудіозапис, на якому нібито були записані розмови президента, що стосувалися зникнення Гонгадзе. Це послужило початком акції «Україна без Кучми». Проте Леонід Кучма поступився місцем лише в 2004 році Вікторові Ющенку. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.